Перший день весни приніс неприємну новину для людей пенсійного віку. Ще вчора на автостанції Ужгород, пред'явивши посвідчення пенсіонера, людина могла скористатись правом на пільгове перевезення. Однак сьогодні такі привілеї для пенсіонерів відсутні. Хочеш доїхати до Мукачева або ж іншого населеного пункту області – плати повну вартість квитка. Причиною відмови перевозити певну пільгову категорію громадян перевізники пояснюють дуже просто. Держава хоч і врегулювала на законодавчому рівні перевезення пільгових категорій громадян, однак забула подбати про головне, а саме компенсації за такі перевезення, яких перевізники вже давненько не бачили. Ми єдина фірма, яка возила півроку збиток собі і возить уже років 5, не отримуючи жодної гривні компенсації з бюджету. Хоча по законодавству зобов'язані нам компенсувати за кожного пільговика. Підприємці скаржаться, далі возити пільговиків за власний рахунок – це не тільки нічого не заробляти, але й навіть не відшкодовувати собі витрати на амортизацію транспорту. Та говорити про всі категорії пільговиків тут недоречно, кажуть підприємці. Та наголошують, вони й надалі перевозять за власний рахунок інші категорії пасажирів. Ми підтримали рішення ради перевізників возити лише 6 категорій. Тобто інваліди першої другої групи, учасники бойових дій, учасники АТО і все. Поки нам державний бюджет не почне відшкодовувати за перевезення коштів. Дізнавшись у касах автовокзалу повну вартість квитка, людям літнього віку залишається тільки обурюватись і, не маючи іншого виходу, купувати квиток. Що важко так? Дорого получається, все. А їздити треба хоча б через день, через два, бодай дитині одежу принести. Їсти щось принести таке, що дитина любить, бо ну, дають в лікарні, але піддержати трошки краще треба. Пенсіонер, що мене, 1500, навіть 1450. Пенсія. Зі свого боку, керівництво автовокзалу каже, ціну за квиток вони не регулюють, в тому числі пільгових категорій громадян. Все вирішує сам перевізник. Більша частина людей вже відноситься до цього з порозумінням, тому що практично у 2016 році жоден перевізник ні приміського маршруту, ні міжміського маршруту не отримував кошти за відшкодування за перевезення пільгової категорії населення. За іронією, в цій ситуації шукати крайнього дуже складно, адже це замкнуте коло, з якого є тільки б здавалось один вихід – необхідне фінансування. Перевізники не заперечують, вони порушують закон, однак просять владу його теж не порушувати та компенсувати їм всі витрати за перевезення пільгових категорій населення.